Вітаю, друзі! З вами знову Сергій Притула. Нещодавно я записав відео, у якому дорікнув пану Гетманцеву у тому, що він та команда «Слуг народу» намагаються вбити спрощену систему оподаткування в Україні. Пан Гетманцев це відео побачив і одразу ж записав на нього відповідь. Я її теж побачив і тепер пишу відповідь на відповідь. Таким чином ми маємо дискусію про податки. І це добре, адже подібні речі потребують публічного обговорення. Давайте розберемо відповідь пана Даніїла по пунктах. Отже, ніколи Гетманцев не пропонував відмовитися айтішникам від ФОПів. точно? Дивіться, я можу цитувати пана Гетманцева з інтерв'ю РБК «Україна» ще від 3 жовтня 2019 року, де він казав: «Убрать услуги, оставить только торговлю и производство, то я не вижу проблем для государства в этом». Але давайте візьмемо свіжіше. З інтерв'ю Гетманцева для обозрівателя 19.01.22. Звузити можливість для співпраці ФОПів на третій групі з юрособами для надання послуг. Дивіться, по-перше, ніяких конкретних законопроєктів від пана Гетманцева на цю тему поки що немає, тому ми оперуємо лише його публічними заявами. А з них виходить так, що пан Гетманцев пропонував та пропонує усім: і айтішникам, і бухгалтерам, і SMM-менеджерам, і маркетологам, і дизайнерам, усім, хто оформлений як ФОП на третій групі, унеможливити їхню співпрацю по наданню послуг юридичним особам. Беремо умовну ситуацію, що є бухгалтер, який працює як ФОП третьої групи, і цей бухгалтер надає свої послуги різним юридичним особам. Наприклад, ОСББ, так, допомагає подавати звітність. Він не є працівником жодної з компаній, але регулярно надає їм послуги і отримує за це оплату. Ну і як йому далі бути у цій ситуації, якщо буде зреалізована ваша ініціатива? Дуже цікаво послухати. Вашим ініціативам, пане Гетманцев, не радий не просто я чи ФОПи. Цим ініціативам не раді навіть у Міністерстві фінансів, яке очолює людина з команди президента, до якої ви теж себе зараховуєте. Не згодний з вами пан Сергій Марченко, міністр фінансів. Цитую інтерв'ю пана міністра «Економічній правді» від 2 лютого 2022 року. Ще одна ініціатива Гетманцева – боротьба з так званими зарплатними ФОПами. Чи може бути це компенсатором, чи ви підтримуєте цю ініціативу, запитує журналіст у нього. Відповідь: враховуючи чутливість питання ФОПів для суспільного і політичного середовища, я б не чіпав ФОПів. Дивно, правда, коли дві людини з однієї команди не мають спільного бачення на вирішення питання з ФОПами. Натомість Гетманцев пропонував для всіх громадян України, айтішників і неайтішників, будь-яких, зменшити оподаткування доходів вдвічі. Наразі оперуємо публічними заявами самого Гетманцева і парламентського комітету, який він очолює. Отже, їхня заява була: ефективна ставка податку на доходи зараз складає 34%. Комітет ще у грудні анонсував скорочення ставки спочатку до 30%, потім поступово до 25%. Це прогресивний крок, питань немає, але це не зменшити оподаткування доходів вдвічі. Тепер щодо Дія Сіті, яку пан Гетманцев називає унікальним правовим режимом. Унікальний правовий режим в Україні є, і він діє ще задовго до появи Дія Сіті. Назва йому спрощена система оподаткування. Про те, яким чином це вплинуло на розвиток IT-галузі, я розповідав у попередньому відео. Акцентувати увагу у відеозверненні пана Гетманцева я хотів би на дещо іншому. Отже, пан Гетманцев заявив, що саме завдяки Дія Сіті до нас їдуть білоруські айтішники. І білоруси їдуть до нас, бо у нас є такий правовий режим, і запровадив його Зеленський. Я мушу все-таки перепитати у пана депутата, чи він взагалі слідкує за новинами, чи не упустив він часом, бува, чогось, що відбувалося в Білорусі за останні 1,5 роки. Чи розумієте ви, пане Гетманцев, що білоруські айтішники їдуть до нас не тому, що ви щось там запустили, а тому, що їм у своїй країні загрожує реальна небезпека їхньому життю і здоров'ю. І їхати вони почали до нас задовго до того, як ваша команда запустила Дію Сіті. До того ж, згідно із незалежним опитуванням білоруської IT-спільноти серед тих людей, які виїхали з країни станом на січень 2021 року, 43% виїхали до Польщі і лише 15% до України. Цікаво, чому? Вибачте за ліричний відступ, повертаємося у царину ФОПів та податків. В контексті розмови про зміну системи оподаткування для ФОПів у інтерв'ю ресурсу НВ Данило Гетманцев сказав, що йдеться не просто про податкову реформу, йдеться про зміну суспільного договору. Це має бути консенсус, згода 3 сторін – бізнесу, суспільства, держави. А також висловив думку щодо необхідності погодження з тим, що ухилення від 10% податку побудовою різних схем Україні, яка воює, є блюзнірством та цинізмом.
А я думав, що блюзнірством і цинізмом є те, що поки ФОПи у періоди між карантинами зводять кінці з кінцями, дехто їздить у машині, тримаючи в багажнику спортивну сумку, у якій є 150 тисяч, які можна відгрузити поліцейському і тихенько піти у ліс. І ще я думав, що блюзнірство та цинізм під час війни – це ставити податкові експерименти над власними громадянами у той час, як російський бізнес дуже комфортно почуває себе на теренах неньки. Блюзнірством і цинізмом під час війни є також таке недолуге управління бюджетними коштами, яке здійснює ваша команда. Чи готові бізнес і ФОПи сплачувати більше податків? Так. Але за однієї умови. Люди хочуть бачити, на що конкретно корисного для суспільства пішли їхні гроші. Ви хочете, щоб вам довіряли за замовчуванням, але це дуже важко робити, коли вся країна спостерігає, як по всій владній вертикалі відбувається розпил бюджетних коштів і їх неефективне використання. Ви вже побороли корупцію у Міністерстві оборони? Чи може ваших депутатів перестали ловити на хабарях і відкатах? Ми так само хочемо зрозуміти, а чим ви керуєтеся, коли збираєтесь виділити понад 7 мільярдів гривень на президентський університет? Ви розумієте, що ваша команда, ви все робите з точністю до навпаки. Тобто не скерувати кошти на реформу системи вищої освіти і забезпечити розвиток уже існуючих вишів, а створити ще один, набрати до нього викладацький став із інших університетів, таким чином їх ослабивши. І що зробити? Правильно, добити і далі систему вищої освіти, зате потім похвалитися, бо в нас буде один нормальний університет. Ви не працюєте над тим, щоб в українського пенсіонера була така пенсія, щоб він сам собі міг придбати смартфон. Ні, набагато легше за кошти українських платників податків роздати ці дороговартісні гаджети літнім людям, таким чином забезпечивши їхню лояльність на наступних виборах. Про невикористаних 54 мільярди бюджетних коштів минулого року я вже згадував. А це на секундочку 2 бюджети оборонних закупівель. І так у всіх сферах. Я веду до того, що у питанні формування нового суспільного договору ви маєте починати з себе. І коли ви покажете, що вам можна довіряти, от тоді у вас з'явиться моральне право трусити гаманці українців, які весь цей час заробляють не завдяки вам, а всупереч. І ще одна дрібничка. На початку свого відеозвернення пан Гетманцев дозволив собі у мій бік пасаж, назвавши мене малограмотним блогером. Всі знають, що я зазвичай не коментую заяви малограмотних відеоблогерів. Таким чином, дійсно, поставивши високу планку рівня нашої дискусії. Тут би сам Бог велів і мені перейти на особистості, але виключно з поваги до професіоналізму пана Гетманцева я робити цього не буду. А вашу професійність, пане Гетманцев, я жодним чином не ставлю під сумнів, адже ви так професійно працювали помічником у регіонала Сівковича, що зараз він знаходиться під американськими санкціями як агент російського впливу. Це ж що ви йому радили і як ви йому допомагали впродовж 3 скликань, що так закінчилось? Ви як професіонал дуже болісно реагуєте на мої зауваження, але так радісно репостите ще одного професіонала Шарія, дякуючи йому за те, що він вилизує вам за ваші ініціативи. Це все дуже професійно і, мабуть, з висоти такої професійності дуже легко розвішувати ярлики, хто малограмотний, а хто ні. І в момент отримання таких ярликів я озираюсь на своє життя, дивлюсь на ту золоту медаль в школі, на захист наукової праці у Малій академії наук України, на здобуття диплому спеціаліста та магістра в економічному виші, зрештою на своє навчання зараз на публічному управлінні в магістратурі Українського католицького університету і аплодую вам разом зі своїми викладачами. І ще звертаю вашу увагу, пане Гетманцев, на те, що окрім малограмотних блогерів в Україні існує ще експертне середовище. Наприклад, та ж сама ініціатива «Ціна держави» та інші недержавні громадські організації, які мають такі ж самі застереження, про які говорю вам я. І дуже шкода, що ви не чуєте ні мене, ні їх. Тому на завершення хочу висловити тільки свою радість від того, що маю з вами цей заочний діалог, пане Гетманцев. І як громадянин України, і просто як учасник якихось там виборів, як ви сказали знову ж таки у своєму відеозверненні. Він там бере участь в якихось виборах. Просто нагадаю вам, що я був учасником таких самих якихось там виборів, як і ви на тих виборах. І тому будете мати бажання відповісти щось, не стримуйте себе, будь ласка, запишіть відосик, адже це саме те, чим і повинен займатися на дозвіллі голова Комітету Верховної Ради з питань фінансів, податкової та митної політики. Не випадайте з тренду.
А всім іншим дякую за увагу. Лайк, підписка, дзвіночок – це справа добровільна, але треба. До побачення.